Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні мова піде про енергетичну безпеку України. Вітайте гостя нашої студії, міністра палива та енергетики України у період з 2000 по 2001 та з 2002 по 2004 роки Сергія Єрмілова. Доброго дня. Доброго дня. Власне, сьогодні у Верховній Раді розглядаються питання енергетичної безпеки України. У чому важливість у цих питаннях, маю на увазі безпека атомних реакторів, яка мета цих законів? Ядерна енергетика – одна з найважливіших в паливно-енергетичному комплексі. 46% електричної енергії ми отримуємо якраз з атомних електростанцій. І це дуже важливе питання з точки зору соціального захисту населення, а також екологічної енергетичної безпеки. Тому ті питання, які сьогодні в Верховній Раді розглядаються, це одне з тих питань, які повинні бути в комплексному вирішенні всієї загальної проблеми. Україна, власне, взяла курс на поступове скорочення споживання російського газу. На вашу думку, чим будуть заміщувати ці об'єми? А це має бути тотальна економія чи заміщення іншими джерелами? Ну, взагалі, природний газ замістити неможливо повністю. Тому, якщо питання стає про енергетичну безпеку з точки зору джерел постачання, то потрібно змінювати ці джерела і зменшувати найбільш небезпечні на безпечні. Найбільш небезпечними джерелами є власні джерела. І Україна має збільшувати цей видобуток природного газу. І робота ця йде. Сьогодні ми знаємо, що і починає видобуватися сланцевий газ. Це потужне джерело для України. На жаль, частину джерел ми втратили. Це шельф Чорного моря і Автономна Республіка Крим. Про який відсоток можна говорити? Там не повністю були зроблені дослідження геологічні, але мова йшла про повне забезпечення України природним газом. Це дуже велика втрата для нас сьогодні. Наскільки на сьогодні у відсотковому відношенні Україна забезпечує власні потреби? І що змінилося із тих років, коли ви очолювали енергетичне відомство? Ми сьогодні можемо забезпечити себе тільки на 40% власним видобутком природного газу. Тобто 60% ми маємо десь звідкись отримувати. Ну, приблизно 10-15% це може бути за рахунок заощадження, енергозбереження і впровадження альтернативних джерел найближчими роками. Тобто ще приблизно 18-20 мільярдів метрів кубічних ми повинні десь знайти. Сьогодні за рахунок реверсу вирішується питання на рівні 15-16 мільярдів метрів кубічних на рік. Але оскільки рік наполовину вже пройшов, то в цьому році це питання не може бути вирішено на повному обсязі. Ми маємо домовлятися з Російською Федерацією про отримання газу за економічно виправданою ціною. Що стосується минулих років, раніше Україна значно більше споживала природного газу. І ми споживали на рівні 77-78 мільярдів метрів кубічних ще в 2000 році. Сьогодні ця цифра значно скоротилася. Це 55 мільярдів. І ми бачимо, що впроваджуються новітні енергозберігаючі технології, промисловість перевлаштовує своє енергоспоживання. І за рахунок цього, в першу чергу, вони стають більш конкурентоспроможними. Тобто не так і погано отримувати високу вартість газу з точки зору розвитку економіки конкурентоспроможної. Згадали Російську Федерацію, на сьогодні вона вимагає передоплати за російський газ. У тому стані, у якому знаходяться наші країни, що б ви порадили, як діяти у цій ситуації? Ну, ми бачимо два фактори. Перший – це економічна криза, яка сьогодні існує в нашій державі, і несвоєчасні розрахунки призводять до певного напруження. Це треба визнати всім, хто займається цією проблемою. Другий фактор – це недружні стосунки з боку партнерів. І я думаю, що от ці два фактори є сьогодні вирішальними для того, щоб знайти рішення. Перше, ми повинні вирішити питання сплати за спожитий природний газ. Друге, дружні нормальні відносини повинні бути відновлені найближчим часом. Я думаю, сподіваюся, що як тільки буде обраний президент і призначений новий уряд,
це буде відбуватися дуже швидко. І все ж таки, на випадок, якщо таке станеться, не дай Боже, повної ізоляції, Україна може витримати? Влітку – да, взимку – ні. Експерти говорять про те, що понад 50% обленерго в Україні знаходяться у власності російських компаній. А коли почався цей процес і чи не бачите ви в цьому реальну загрозу енергетичній безпеці України? Процес приватизації обленерго розпочався ще в 97-98 роках. І тоді продавалися спочатку невеличкі пакети до 25%, потім ці пакети збільшувалися. І оскільки була ліберальна достатньо політика з приватизації, то держава не обмежувала, хто може бути власником цих пакетів. Тобто продавали тому, хто надавав більшу ціну за ці пакети. Потім був період, коли Росія дуже агресивно себе поводила. Це було наприкінці 2003 року. І якщо ви пам'ятаєте, пан Чубайс приїхав тоді до Києва, сказав, що у нас дуже слабка держава, президент хворий, тому ми повинні терміново скупити всі акції, які сьогодні є на ринку, для того, щоб увійти потужно з боку Російської Федерації на нашу енергетичну ринку. Ми тоді завадили цьому. Але процес продовжувався, і сьогодні дійсно багато російських власників ми бачимо у наших енергетичних компаніях, як по облгазам, так і по обленерго. Але в країні побудований достатньо потужний механізм регулювання відносин в електроенергетиці, на ринку природного газу, є антимонопольний комітет. Треба ще посилювати ці регуляторні заходи для того, щоб унебезпечити якийсь такий навіть кон'юнктурний вплив на нашу енергетичну безпеку всередині держави. Є питання по тарифній політиці сьогодні. Це питання, в першу чергу, до уряду, до політики уряду. Сьогодні вони, питання ці, вирішуються. Але от політична стабільність, соціальна стабільність в державі, я впевнений, дасть можливість повністю врегулювати це питання і налагодити так, як воно було потрібно. Чи можуть бути намагання повернути ці об'єкти у державну власність, чи краще, чи це лише загострить ситуацію? Я не думаю, що це доцільно. Сьогодні власники цих енергетичних компаній не проявили себе недружньо по відношенню до споживачів України. А от з точки зору регулювання тарифів, тут є питання до уряду. А от щодо модернізації, хто має займатися модернізацією мереж, якщо об'єкти у власності, наприклад, російських компаній, але постачання населенню має бути пріоритетом в української держави? За це відповідає Національна комісія регулювання енергетики. Вона також повинна враховувати всі відносини між споживачем, в першу чергу це населення, підприємства і енергопостачальна організація. Якщо є якісь скарги з боку споживача, то обласна енергопостачальна компанія, будь-то облгаз або обленерго, повинні терміново вирішувати. Сьогодні дійсно є питання по надійності, по якості електричної енергії. Власне, ви сказали за скарги, їх дуже багато, і ми навіть не можемо запросити керівників обленерго, щоб вони відповіли на ці питання. Це публічний процес, і ви можете за допомогою Національної комісії з регулювання цей процес більш висвітлювати. Всі засідання НКРЕ сьогодні є публічними. Ви згадали про альтернативну енергетику. Які напрямки є перспективними на сьогодні в Україні? Ну, ви знаєте, що дуже стрімко розвивалася у нас сонячна, вітрова енергетика, але цей потенціал також залишився сьогодні в Криму. Можливо, там були якісь перекоси. Це також питання до регуляторних органів, до уряду. Що стосується інших джерел, це в першу чергу створення власного потужного ринку біопалива. Україна має найбільший потенціал в Європі цього питання. До речі, за рахунок тільки біопалива ми можемо зменшити споживання природного газу там приблизно на 5 мільярдів метрів кубічних на рік. Сьогодні це
просто втрачається в сільському господарстві, ніяк не використовується. Це може також стати достатньо потужним важелем до прирісту валового внутрішнього продукту з точки зору сільського господарства. Це мають бути державні програми, чи це може відбуватися за приватні кошти? Це в першу чергу приватні кошти. І там сьогодні ці програми йдуть. Але що сталося? Сьогодні є пріоритетом з боку держави тільки один вид палива – це природний газ. Всі решта дискримінуються. Якби увага по відношенню до інших альтернативних місцевих джерел була така ж, як природному газу, я думаю, сьогодні ми цю проблему вже вирішили. Які ви бачите головні кроки, які має зробити влада, щоб зробити дійсно нашу країну енергетично незалежною і безпечною в цьому плані? Окрім того, що зараз приймається, які головні завдання? В уряді існує багато прийнятих, затверджених програм, які просто не реалізуються з тих чи інших причин. Просто нужно ці програми взяти і починати їх виконувати урядом. Скільки часу необхідно Україні, щоб стати енергетично незалежною? Кожна програма розробляється на певний проміжок часу. Програма, яка приймалася в 2010 році, була розроблена до 2015 року. Ми повинні були на 15% зменшити залежність від російського природного газу. Вона сьогодні виконана там приблизно на 10%. Тобто треба подовжити її дію, але більш активно її виконувати, цю програму. Сьогодні відкриті всі джерела міжнародних фінансових організацій. У нас затверджений енергетичний план країни, який був розроблений, національний енергетичний план, за допомогою Всесвітнього банку. Там були залучені всі міжнародні фінансові організації, всі шість. Вони були готові ще в 2010-2011 роках надавати до 1 мільярда доларів на рік на впровадження цих програм різними механізмами і за допомогою там державних якихось гарантій, а в першу чергу це прямі інвестиції, прямі кредити. Уряд повинен сьогодні це відновити і ці програми зробити. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був міністр палива та енергетики України з 2000 по 2001 та з 2002 по 2004 роки Сергій Єрмілов. Залишайтеся із парламентським, далі буде.